Сумне і величне свято – усікновення голови Івана Хрестителя. Про його мученицьку смерть докладно розповідає Євангеліє. Іван Хреститель засуджував царя Ірода за те, що він жив з дружиною рідного брата. Жінка прагнула приховати свій ганебний вчинок та помстилася Іванові. Нині за євангельські цінності, кажуть священники, кладуть свої голови бійці АТО. Цей день особливо молимося за загиблих воїнів, які загибли, захищаючи нашу батьківщину, тому що вони також вірні християнським ідеалам, вірні цінностям, тим, які має захищати людина, яка вірить в Бога, яка сповідує православну віру. Так само вони поклали голови за правду і за справедливість, за ті цінності, які в Євангелії. Віряни, відвідуючи цього дня храм, теж моляться за мир, любов та здоров'я. Свято прийшов вдихнути, побачити людей, помолитися Богу, щоб Бог дав здоров'я, а його немає. А ще церква закликає не зважати на різні забобони, котрі побутують у цей день. Мовляв, не можна брати до рук ножа, різати предмети круглої форми. Православна церква каже, канонам необхідно слідувати, однак не бездумно, а щирою вірою. Часто можна почути різні суєвір'я, що, мовляв, в цей день щось там не можна різати, там, наприклад, і хліба, скибку хліба не можна врізати. Якщо людина буде дотримуватися суєвір'я, але і не буде їсти м'ясо, але буде їсти іншу людину, то це не принесе абсолютно ніякої користі. Постіть в першу чергу духовно. Якщо на когось є образа, простіть. Якщо хтось вам щось винен, якщо можете, теж простіть. І тільки тоді можна додати і піст фізичний. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».